Цікаві новини у «Файному ранку» продовжуємо розповідати вам про події в області. Цієї доби на Тернопільщині сталося дві пожежі. У селі Дуліби Бучацького району горіла господарська будівля. Вогонь знищив 60 квадратних метрів даху. Згоріло 3 тонни грубих кормів та речі домашнього вжитку. І у селі Горожанка Монастириського району зайнялася господарська будівля. Згоріло 50 квадратних метрів даху, речі домашнього вжитку та господарський інвентар. Під час цієї пожежі рятувальники не допустили перекидання вогню на сусідні 2 житлових і 2 господарських будівлі. Рятувальники полум'я загасили, травмованих не було, причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні о 15-й годині у Тернопільському художньому музеї відкриють виставку робіт творчих робіт жіночого мистецького гурту «Палітра». 12 авторів представлять понад 70 картин. Більше розповість заступник директора музею Ольга Ваврик. Жіночий мистецький гурт «Палітра» утворився у 2003 році за ініціативи Тетяни Балбух. На той момент до нього увійшли 5 кременецьких художниць. І в 2003 році відбулася їхня перша виставка. Відтоді гурт кожного року презентує свої нові творчі роботи. У Кременецькому краєзнавчому музеї не забуває він і про Тернопіль. Це вже не перша виставка цього гурту у нашому музеї. Але на цьогорічній виставці представлено 12 авторів, які на суд тернопільського глядача представляють 72 роботи. Це живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво. Серед робіт багато натюрмортів, пейзажів, особливо види кременця і околиць, які надихають художниць на створення нових полотен, портрети, колажі. Представлена також і авторська лялька-мотанка. Сьогодні у Тернопільському педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка другий день відбіркового туру відкритого міського студентського фестивалю конкурсу «Окрилені піснею». У ньому, повідомив голова організаційного комітету Богдан Водяний, беруть участь близько 50 учасників. Вони змагаються у 4 жанрових номінаціях – естрадний спів, академічний спів, народний спів та авторська пісня. Зазначу, фінальний тур конкурсу відбудеться 21 листопада. Він завершиться гала-концертом, під час якого на сцені виступатимуть переможці «Окрилених піснею». Додам, головою журі є доцент кафедри музикознавства Тернопільського педуніверситету, заслужений артист України Дмитро Губ'як. За добу в Тернополі народилося 8 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 3 хлопчики, повідомила черговий акушер Тетяна Киренька. І у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 5 новонароджених. Це 3 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила дитяча медсестра Анастасія Бурбела. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.